Сергій Кондратюк, голова Суворівської районної адміністрації Одеси, призначений на посаду у липні 2018 року. Очолював Білгород-Дністровську міську організацію партії «Довіряй ділам». Працював директором Центрального Білгород-Дністровського ринку. Послухаємо відгуки одеситів про діяльність голови Суворівської районної адміністрації Одеси Сергія Кондратюка. Знаєте, хто такий Сергій Кондратюк? Ні, такого не знаю. Це глава Суворівської райадміністрації. Що можете сказати о роботі Суворівської райадміністрації? Я взагалі нічого не бачу такого. У нас, як ліфт, 38 років вже стаж. Поки, мабуть, аварія не буде, мабуть, його не зроблять. І поки ніяких здвигів насчет цього. Хто такий Сергій Кондратюк? Знаєте, хто такий Сергій Кондратюк? Це глава Суворівської райадміністрації. Що можете сказати о роботі Суворівської райадміністрації? Я працювала в обласну лікарню і оттуда ушла. Чому там условий нету? По дорозі нету вот это вот асфальт, де вести на утилізації. А адміністрація, коли я звернулася, то мені юрист прийняв, слухав мої питання і вирішився далі мій питання. Ні, я не знаю, я в політику не вложу взагалі, не хочу. Там сидить охранник, спочатку по якому питанню, напишіть куди, напишіть що, напишіть як. А щоб свободно можна було зайти і сказати, от я хочу по такому-то питанню вирішити, таке-то, нас не можна зайти. Це адміністрація називається? Ні. Депутат з нашого профсоюзу. Да, это глава Суворовской райадміністрації. Что можете сказать о работе Суворовской райадміністрації? Только плохое. Почему? А потому что сколько не обращались, никогда ни на что не реагировали. А по каким вопросам обращались? Обращались. Дом в ужасном состоянии. Парадная. Дому 41 год. Ни одного раза. Ремонта не было, парадно. А живут же все пенсионеры, с кого ты возьмешь какие-то деньги? Ничего не делают? Ничего не делают. Знаю вот райадминистрации, председатель райадминистрации. Да, что можете сказать о его работе, вообще о работе Суворовской администрации в целом? Я не знаю. Во-первых, с Суворовского района очень тяжело попасть в город, это раз. А во-вторых, тут много грязи, очень много грязи. И асфальт где-то надо ремонтировать, и убирать надо где-то. Всю зиму они не могли выгребсти осенние листья, всю зиму.